Blue Report відрахувала, що лише 13% молоді дійсно аналізують ту інформацію, яка доходить до них онлайн. Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ і ініціатива InScience помітили це і подумали, треба виправляти. Тому вони організували інфотон. Що ж таке інфотон? Це онлайн-змагання, яке пройде у форматі хакатону. І молоді люди з 13 до 25 років будуть робити проекти з медіаграмотності, просто сидячи вдома. До нас приєдналося, здається, більше, ніж 1000 учасників по всій Україні, і це просто надзвичайно, як на мене. Якщо таке кількість молодих людей буде і далі думати над крутим рішенням серйозних проблем світу, то нас чекає хороший світ. Вони дійсно активно знайомилися і формували команду буквально ось так, там, за кілька годин. Так. Вони почали вчитися вже зараз. Всім привіт, мене звати Дмитро, мені 14 років, я є учасником команди InfoSito. В команду мені нужен чоловік, який вміє працювати з текстом, сценарист, який може як-то вирівняти текст, щоб він став краще. Я іщу собі в команду організатора. І можу сказати, що в каналі Slack, де представляються вже команди, які сформувалися і подалися, мабуть, кожна друга або третя заявка закінчується таким call to action. Успіху всім, ми готові діяти, come on! Молоді часто потрібно, щоб хтось направив їм, підказав, як вести бюджети, як шукати підтримку з боку містової влади, яка це зараз може підтримати. Ошибки – це частина пути, і найголовніше – це от не боятися запускати, пробувати, ошибатися. Намного правильніше просто запустити, і пусть воно навіть не вийде, чим нічого не зробити. Це прямо точно. Ніколи не буває поганих питань, так, чи якихось там некоректних. Тому будь-яке ваше питання, ви маєте отримати на нього відповідь, так? Ми були приємно вражені темами, які пропонує молодь. Види та способи маніпуляцій. Насильство в Україні. Про глобальне потепління, про його последствия. Чат-бот для підлітків від 11 до 17 років, які соромляться поставити питання, наприклад, про місячні до своєї мами або про полюці до свого тата. Ми хочемо показати, що мистецтво – це не те, чого варто боятись. Це те, про що варто говорити. Це те, що цікаво і те, що іде від кожного з нас. Ми з командою обов'язково зробимо все можливе, аби цей проект не лише був втілений у життя, а й найголовніше був почутий тими людьми, які зараз байдужі до проблем нестачі критичного мислення. Я надзвичайно рада за цей неймовірний шанс і дуже постараюся не підвести, постараюся зробити все, що від мене залежить. Просто хотіли створити цікаву гру з медіаграмотності. Це починалося від мафії, і потім воно якось пішло, і все, за 48 годин. Це були найкращі 48 годин, напевно. Красавчики, клас. Дякую вам! Дякую вам!